Зараз помилка і не розбирається. Так само футболісти Київського Динамо, лише зараз м'яч обміняється у Гармаса. Гармаша дуже хитрий пас на Ярмоленка. І ну, це Андрій Ярмоленко. Це його майстерність. Це майстерність футболіста, який не мав моментів. А тут робить результат. 2-1 на користь Динамо. 2-1 і відзначаємо Дениса Гармаша, якому не все вдавалося у таймі другому. Зараз він віддав хитрий пас на Андрія Ярмоленка. І той у своєму стилі поклав м'яч лівою ногою у дальній кут. Вся ширина і глибина атаки Київського Динамо. Ось тут Гармаш дуже добре грає, перехоплює. Здавалося, що зараз вони з Ярмоленком не розберуться. Аж тут все закінчується от такою передачею. Хитро. І тут ще краще. Мисак, десь я підозрюю, не бачив момент удару, оскільки на лінії, от на векторі між Ярмоленком і, власне, Мисаком перебував Амбросій Чачо. І ще Ігор Пластун був дуже близький до того, щоб цей удар заблокувати.